Ось цю роботу під назвою «Осіння любов» написала під час відпочинку у літньому таборі учениця ром-арт-школи мистецтв. Це перша картина дівчинки, і нині вона одна із експонатів на виставці художніх робіт талановитих дітей ромської школи мистецтв. Це малюнок. Це малюнок перший мені. Ну, що мені казати? Я люблю художник, я люблю малювати дуже. Ром-арт-школа мистецтв існує вже близько 10 років. Там навчаються десятки дітей. Її організували, аби допомогти дітям розкрити свій талант, а ще задля легшої інтеграції ромських дітей у суспільстві. Нам, ромам, часто важко інтегруватися у суспільстві, бо нерідко прирівнюють нас із поганими людьми. Ми не тільки навчаємо дітей малювати, а й писати, читати. Дехто з дітей народився в руках з гітарою, тому у нас є й музична школа, а також бокс-клуб. Ціль нашої школи не заключається тільки в тому, щоб вони малювали. Багато з цих дітей просто шукали на смітнику метал чи ще щось. Тому ми навіть продаємо ці малюнки, аби якось допомогти з фінансовим становищем цим дітям. І діти побачили, що вони можуть заробити кошти своїм талантом. Мистецький табір цього літа провели вчителі школи спільно з громадськими організаціями. Під час виставки організатори літнього табору підбили підсумки сезону. В нашій країні прийнята стратегія інтеграції ромів до 2030 року. На протязі цього і наступного року розробляються заходи для того, щоб інтегрувати ромське населення в українське суспільство. Були присутні не тільки ромські діти. В цьому таборі брали участь діти-шукачі притулку, діти-біженці, і також були діти з міста Лукашева. Це для того, щоб вони могли узнати друг друга, трошки спілкуватися і подружитися, щоб вони знали, що які є у них, які існують у них проблеми. Бенджамін каже, такі табори, школи мистецтв неабияк допомагають адаптуватися у суспільство. Свого часу хлопець без громадянства, документів та заробітку теж прийшов у цю школу навчатися малюванню. І вже через 2 роки проявив неабиякі здібності. Нині він має власну сім'ю та роботу. Я вже зміг продовжити свою роботу як молодий юний викладач. Я вже 2 роки працюю і дуже пишаюся учнями, бо ж бачу їх талант. Я сподіваюся, що багато з них і справді за допомогою занять знайдуть свій шлях у світле майбутнє. Учасники заходу вирішили, що традицію проведення арт-таборів варто продовжити. Власне, як і роботу школи. А діти вже з нетерпінням чекають наступних канікул. Я дуже люблю малювати. Моя мрія, щоб я стала художницею. Ось моя картина. Її я намалювала у літньому таборі. Ходжу в школу разом зі своїми братами, сестрами та друзями. А літній табір незабутній. Було дуже весело. Ми мали екскурсії, грали в ігри, навчалися. Хочу туди знову.